Це дитяче кафе в одному з районів Херсона. Такий вигляд воно має після чергового обстрілу. 22 жовтня російські військові вп'яте обстріляли приміщення. Будівля повністю зруйнована, розповідає директорка Центру позашкільної роботи Олена Татаровська. 24-25 прилітали артилерійські снаряди, 29 вересня прилетів КАБ, і вчора також були прильоти у дах. Ви можете бачити, які жахливі руйнування отримала будівля. А також дуже велику біду велику приносять мародери, які тільки після прильоту і приходять, і розбирають майно, яке наживалося для дітей з особливими потребами. Майно, яке зараз не можна відновити. Пошкоджені також будинки поруч. За даними поліції, під вогнем минулої доби були Корабельний та Дніпровський райони Херсона. По обласному центру російські військові випустили 46 снарядів, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Били і по Херсону, є влучання в автотранспортне підприємство та харчове підприємство. Також, на щастя, без постраждалих. Били по Станіславу також з артилерії, там зазнав ушкоджень ліцей, церква, газхон, комунальне підприємство. Під обстрілом було і передмістя – селища Молодіжне, Надніпрянське, Інженерне, Зеленівка. В Дар'ївці, за інформацією обласної військової адміністрації, через обстріл отримав поранення чоловік. Вдень на Береславський район скинули 4 авіабомби. 55-річного чоловіка госпіталізували з пораненням. У Береславі отримали контузію 2 людей. На місто російські військові скинули вибухівку з дрона. Під обстрілами Береславський район був і зранку, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Сьогодні зранку ворог продовжує обстрілювати населені пункти Береславського району, в тому числі і Тегінську територіальну громаду, використовуючи авіацію. Наслідки зараз з'ясовуються. За добу у нас одна людина отримала поранення, це чоловік в селі Тягінка, зазнав поранення в результаті авіаційних ударів. Зараз йому життю та здоров'ю нічого не загрожує. По правобережжю Херсонщини військові РФ минулої доби також застосували балістичні ракети. За інформацією Сил оборони Півдня, у напрямку Білозерської громади, ймовірно, застосували «Іскандер-М». На населені пункти, серед яких Барвінок, Бургунка, Токарівка, Тягинка, Понятівка, Львове, Ольгівка, Придніпровське, Іванівка, скинуло 46 керованих авіаційних бомб. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Юрій Лотошинський. Суспільне новини. Херсон.